центрі Києва біля п'ятизіркового готелю вбили колишнього депутата Держдуми Росії Дениса Вороненкова. Він разом з охоронцем прямував до готелю, коли кілер із пістолета ТТ відкрив вогонь. Бодігард екс-депутата встиг застосувати свою зброю і поранив нападника. Загиблого вважали цінним надбанням і припускали, що він цілком може стати одним із головних свідків у справі проти Януковича. Із подробицями Дмитро Фурдак. За кілька хвилин до опівдня у кварталі від Хрещатика лунають 9 пострілів. Як зафіксують десятки камер, екс-депутат Держдуми Вороненков разом із державним охоронцем піднімалися бульваром Шевченка. Прямували до готелю. Повернути ліворуч на вулицю Пушкінську політик не встигне. У нього вистрілить молодий чоловік у яскраво-червоних кедах, чорній кофті, кенгуру без рукавів та в рукавицях. У блискавичній стрілянині Вороненкова вб'ють на місці. Охоронець дістане поранення. Утім, за кілька хвилин йому допоможуть підвестися полісмени. Нападника серйозно поранить охоронець убитого політика. Так это ти що тоже живой? Був уже один мертвий, убитий, і другий, то що був по ідеї нападаючий, був просто при смерті. За кілька хвилин охоронця та кілера заберуть швидкі. Вмить біля місця пригоди десятки цікавих. За півгодини після вбивства на місці – генеральний прокурор Юрій Луценко. З ним – керівник обвинувачення у справі про державну зраду Януковича – прокурор Руслан Кравченко. Вони швидко входять до готелю. Ще за мить приїжджає дружина Вороненкова – оперна співачка і теж колишня депутатка Державної Думи Росії Марія Аксакова. Вона при надії, чекає четверту дитину. Побачивши тіло чоловіка, вона на мить непритомніє. Її відводять подалі. За периметр. Ще за мить прибуває голова Служби безпеки України Василь Грицак. Крізь двері видно, як просто у лобі силовики проводять нараду. До тіла прямує військовий прокурор Анатолій Матіос. Слідчі розряджають знаряддя вбивства – пістолет ТТ. Хвилин за 15 із готелю виходить удова вбитого. За нею ще один противник Путіна, єдиний депутат Думи, який не голосував за дозвіл Путіну ввести війська в Україну, Ілля Пономарьов. Ілля, можна коментарів? Василь Грицак, Юрій Луценко. Усі вони без коментарів сідають у позашляховики. Повертають за ріг і зупиняються. Дружина ще раз підходить до тіла чоловіка і їде. За кілька хвилин спецтранспорт забере тіло політичного біженця. Це зухвале вбивство в самому центрі української столиці матиме серйозні наслідки для новітньої історії України. Денис Вороненков, колишній депутат Державної Думи Російської Федерації, був ключовим свідком у справі про державну зраду Віктора Януковича. Він сховався в Україні від Путіна і не вижив. Дмитро Фурдак та Андрій Романок, Спецкор 2+2.